На інформ-каналі «Репортер» ми, як завжди, відстежуємо, що відбувається в найбільш гарячих точках України. А відносно нещодавно такою гарячою точкою стало місто Нікополь. Я радий бачити свою колегу Ірину Волошину. По-перше, вітаю тебе, Ірина. А по-перше, питання, як пройшла ця ніч в місті Нікополь? Ця ніч також у нас не пройшла спокійно. Нікополь двічі обстрілювали зі ствольної артилерії, 15 прильотів, пошкоджено приватні будинки, навчальний заклад, об'єкти інфраструктури. На жаль, одна жінка поранена, вона у лікарні. Двічі за ніч були обстріли близько 2 і близько 4 години ранку. Я розумію, як реагує на все це населення. Чи є такі потоки внутрішньої міграції по регіону? Чи залишають люди місто, чи залишаються самі і чекають на щось позитивне? Є і такі. Частина людей виїхала, вглиб району для того, щоб себе убезпечити і родину свою. Деякі люди їздять на ночівлю, там десь у безпечніше місце, а сюди приїжджають на роботу зранку. Є люди, які мають полишати свої домівки, прийняли таке рішення і виїжджають, тому що це дуже все важко психологічно і страшно і за себе, і за свої родини. Є люди, які залишаються, які вирішують для себе залишитися по тих чи інших причинах. Можливо, хтось не хоче їхати, у когось нема куди їхати. Різні є причини, але люди залишаються тут, працюють. Місто не стало, люди працюють, інфраструктура працює критично, так точно. Магазини відкриті, продукти, аптеки, все тут можна придбати. Але психологічно людям складно. Щоночі під обстрілами, і вже тепер не тільки щоночі, у нас і в день є обстріли. 16 серпня в нас був обстріл денний, і також пошкоджені приватні будинки. Поранено було 4 людей тоді. Люди дивом позалишалися живі, так як вони говорять, то такий щасливий випадок, знаєте, десь відійшов, а туди прилетіли і так далі. Це така ситуація, коли щодня і щоночі місцеві жителі просто під прицілом артилерії окупантів. Ще одне питання важливе. Артилерія, це зрозуміло. На жаль, немає ніякого захисту від неї. Ми це бачимо по нашому сусідньому місту Миколаєву. Але є нюанс щодо Нікополя. Це місто, яке є сусідом дуже такого стратегічного, важливого для всієї України об'єкту. Це, я маю на увазі, Енергодар, Запорізька атомна електростанція. Дуже багато розмов на всіх рівнях, і на міжнародному рівні, на рівні там ООН, МАГАТЕ і таке інше. Але відчувають там твої земляки, мешканці міста Нікополя, що це дуже небезпечне сусідство, і ми ніколи не знаємо, що прийде в голову окупантам, людям зі зброєю, коли які ходять вздовж і поряд зі стратегічним об'єктом. Так, насправді це ще одна велика загроза, яка всіх турбує мешканців нашого регіону. Населення проінформовано, проінструктовано, як діяти в разі якоїсь радіаційної загрози. Але місцева влада, воєнна адміністрація роблять все, щоб паніки страшної не виникало з цього приводу. Але так, це ще один фактор небезпечний, який турбує всіх, всі бояться, всі переживають ще з цього приводу, тому що ми не знаємо, що очікувати навіть наступну годину. Чи чути вам ті постріли, які періодично там лунають? Тому що ми в інформаційному полі бачимо, що там пишуть, що якісь там вибухи, якісь постріли, але
Краще запитати тих, хто поруч, і тих, хто має можливість це чути, можливо, бачити. Роботу ми її чуємо не тільки в Нікополі чути, в принципі, на території всього району. А ті вибухи і постріли, які поруч лунають зі станції, тому що ми бачимо, як повідомляють, що десь поруч в Енергодарі пролунав вибух, десь там щось там бачили, як стрільба велася. Що там відбувається за відчуттями твоїми насправді? Чи є там така атака вибухова чи інша? Ну, як на мене, то постріли, які там лунають з того боку, можна сплутати із тими, що, ну, ти не розумієш, куди летить, сюди чи туди летить. Зрозуміло. Отак. Тобто, ми іноді колеги, які пишуть, що там поруч щось прилетіло, вони перестраховуються, я згоден з цим. Важливий момент ще, який ми повинні проговорити, це можлива евакуація людей, які мешкають на цих землях. Ми знаємо, що об'явили евакуацію з Донеччини і Запорожчини на зиму. Ну, тобто, щоб не залишатися в своїх домівках взимку, тому що можуть бути проблеми з постачанням тепла і, можливо, електроенергії. Що говорять людям, які живуть на Дніпрі, на берегах Дніпра? Евакуації ніякої не оголошували, ну, якби потихеньку йде підготовка до опалювального періоду, але я думаю, що якийсь план дій у влади обов'язково є, і, ну, на щастя, в нас відкриті всі шляхи транспортні, все сполучення, якби у разі чогось критичного, я думаю, це буде організовано і швидко. Напередодні ми пишемо інтерв'ю напередодні старту освітнього сезону, скажімо так, нового навчального року. Що тобі відомо, як це буде відбуватися в Нікополі і в селах, які є частинами громади, громад, які розташовані неподалік? Скоріше за все, навчання у зв'язку з цими загрозами буде організовано дистанційно в Нікополі, так точно, а в селах громад, ну, там зараз вже кожен навчальний заклад сам вирішує, ризиковано це чи не ризиковано, але більшості онлайн. А як відбувається діалог з місцевою владою, чи на постійному зв'язку керівництво міста з військовою адміністрацією Дніпропетровщини? Ну, немає такого, що зв'язок розірвано і ви самі по собі? Ні, такого немає. У нас постійно на зв'язку і військова адміністрація, і міська влада, і людей постійно намагаються інформувати, навіть от якщо там, ну, до того часу, коли у нас є звіт, дає голова обласної військової адміністрації, районної, мер зранку і ввечері обов'язково. І якщо між цими звітами щось трапляється, то там обов'язково хоч два рядочки якісь кидають в телеграм, щоб ЗМІ могли повідомити також жителів про те, що відбувається. Ну, там, чи там заспокоїтесь, чи там краще прийти в укриття і так далі. Ну, постійно комунікація відбувається. Дуже багато читав в інстаграмі, в сторіс про те, що, мовляв, замало приділяється уваги в інформаційному просторі таким невеличким містам, як Нікополь, там, Марганець і інші. Чи відчуваєш, що, ну, дефіцит інформації про рідне місто? Тому що, ну, якщо пишуть, якщо б таке сталося там в Києві, там про це вже всі говорили, а про Нікополь говорять мало, потрібно більше уваги приділяти. Що ти думаєш з цього приводу? Зараз останнім часом, я думаю, ну, це вже в нас другий місяць обстрілів, і останнім часом про Нікополь багато говорять. До нас приїжджають журналісти із національних каналів, із світової спільноти, ну, із журналісти світу приїжджають. Майже щодня у Нікополі є журналісти, вони говорять, вони записують сюжети, вони спілкуються з міською владою, з адміністрацією, вони спілкуються з людьми, які постраждали. Ну, уже якби інформаційно все, що можна зробити,
Я думаю, роблять, ну, багато для того, щоб про це знали. Я бачила навіть, ну, в зверненнях президента також є Нікополь. Але поки ситуація залишається незмінною. Дякую, дякую тобі, Ірина. Будемо тримати зв'язок. Я бажаю сили терпіння пережити цей надважкий час місту Нікополю. Розумію, що від побажання мало що залежить, але будемо сподіватися на більш спокійні дні та ночі. Дякую вам також. На все добре. Все добре.